Відбулось чергове засідання Миколаївського клубу директорів у незвичному форматі. Цього разу підприємці зустрілись на базі однієї з меблевих фабрик. Члени клубу обговорили методи спілкування із співробітниками та ознайомились з фондом «Соціальна допомога». Зустріч бізнесменів на підприємстві відбулась не випадково, адже саме тут організували фонд «Соціальна допомога» для діючих співробітників. Поділимося опитом створення так званого фонду соціальної допомоги на нашому підприємстві. Це яка альтернатива профсоюзу, чорної каси, або як ще там тисячі названь можна придумати старинних. По суті, це добровільне об'єднання всіх співробітників підприємства, які вирішили допомагати друг другу. Ну і я, як учредитель, не остаюсь теж в стороні. А досвід фонду соціальної допомоги дійсно вражає. Існує на підприємстві вже понад 10 років. Ганна Нікітіна очолює фонд вже 6-й рік поспіль. Як ніхто знає про діяльність, тому наголошує на його важливості. Чим ми допомагаємо? Ми займаємося від поздравительних мероприятий до культмасових мероприятий, оздоровительні мероприятия. Сюди входять такі, як вакцинація, допомога при народженні дитини, да? Помощь в случае, если у кого-то что-то случилось, кто-то заболел, попал на стационарное лечение. Фонд со своей стороны рассматривает ситуацию, выделяет финансовые средства. Серед присутніх на засіданні клубу директорів і Ольга Нугаєва. Жінка також підприємець. Досвід, який отримала від зустрічі, вважає корисним. Звісно, є чому поучитися, завжди. Взагалі, будь-яке виробництво, це мене завражує. Вот, поэтому очень интересно, будем делиться опытом. Система контроля, система качества, ну вообще систематизация процесса, наверное, вот так вот все, я бы сказала, да. Но это всегда интересно. А після засідання та обговорення нагальних питань Миколаївський клуб директорів поповнився ще одним членом. Це жінка-підприємець. Саме вона вже наступного разу поділиться своїм набутим досвідом у новій сфері діяльності. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.